19 квітня на Хмельниччині збережеться холодна, без опадів погода. Вітер східного напрямку помірний. Вночі у повітрі заморозки 0,5 морозу, в обласному центрі 1,3 морозу, на поверхні ґрунту 3,8 морозу. Вдень температура повітря по області 6-11, в обласному центрі 8-10 вище нуля. 20-21 квітня переважно без опадів. Лише в день 20 квітня можливий невеликий дощ з мокрим снігом. Вночі у повітрі та на поверхні ґрунту збережуться заморозки. Вдень температура повітря знизиться на 2-4 градуси. В наступні дві доби дощитиме, нічна температура підвищиться до 0,5 тепла на поверхні ґрунту, місцями у повітрі збережуться заморозки до 0,5 морозу. Денна температура суттєво не зміниться.